Карпат. Водоспад Шипі. Він знаходиться на річці Клошанка. Ми були на водоспаді. Ви бачите, що Боржава тягнеться з північного заходу на південний схід. Тут ви бачите гору Кук засніжену біля Книжгір'я. Ми зараз є на Горганських хребтах. А якщо ви подивитеся в цю сторону, ви побачите ще одну полонину. Це є полонина Красна. В 10-11 тисяч років назад в результаті сходження кам'яної лавини, яка перекрила долину людського потоку, утворилася чаша, яка наповнилася водою. До озера впадає три струмочки, а один виходить, але він виходить з-під землі.